сьогодні у нас така подія, ми презентуємо, по-перше, ту техніку, яку ми змогли купити для потреб нашого комунального господарства, враховуючи те, що з'явилося відповідне перевиконання бюджету, і враховуючи те, що в багатьох випадках раніше ми просто не мали тої техніки для усунення проблем, аварій і таке інше. В цьому році ми плануємо, закупили вже і плануємо закупити близько техніки на суму більше 18 мільйонів гривень. Мова йде про 5 піскорозкидувальних машин, які ви бачите за мною. Мова йде про потужні екскаватори, які з'являться на наших, і вже з'явилися, вже, ви бачите, один працює на наших комунальних підприємствах. Ну, до прикладу, оцей екскаватор, який купила Теплокомуненерго, він дозволяє, якщо пам'ятаєте, у нас була аварія на... Це якби ділянка відповідальності була водоканалу, аварія на кільці біля аеропорту. У нас фізично не було техніки для того, щоб вкопатися на таку глибину. Цей екскаватор дозволяє нам вкопатися на глибину більше 7 метрів. У нас є такі ділянки, це в основному каналізаційні колектори. Крім того, багато техніки зараз закуповується, проводяться тендерні процедури. Це і машини лабораторні, машини для перевезення бригад, невеличкі каналопромивочні машини. Всього плануємо закупити 5 автобусів для поновлення чи відновлення, скажімо так, автобусного парку комунального, тому що я переконаний, що міська рада має бути також учасником і ринку автомобільних перевезень, для того, щоб мати такий більш впевнений діалог з перевізниками. Ну і багато іншого. До техніки одночасно ви можете побачити, йде зараз процедура перевірки готовності до опалювального сезону, до входу до зими. 2-3 дні треба міськшепу, щоб старі машини, чи там, старі машини переобладнати з літнього на зимовий період, тому що ми очікуємо вже найближчим часом, по-перше, і похолодання, по-друге, випадіння снігу. Тому готуємося, і я думаю, що взиму ми маємо війти набагато міцнішими, ніж минулого і позаминулого року. Нагадаю, суму це близько 18 мільйонів гривень ми маємо освоїти до кінця року. Деякі процедури відбуваються зараз, деяка техніка вже закуплена, але ще не приїхала. До кінця року 18 мільйонів гривень. По кожному підприємству це екскаватори для водоканалу Теплокомуненерго, екскаватор для міськшепа, це піскорозкидувальні машини, дві, ви бачите за мною, для прибирання сніга і розкидування піску. Крім того, ще три машини таких оголошено тендер. Вони будуть такі ж самі на базі МАЗа, але будуть мати бочку для поливу вулиць водою. Причому показували, демонстрували тільки що працівники, як працює ковш. Ну, небо і земля порівняно з тим, що у нас було раніше. Фактично машина може виконувати більші функції, якісно прибирати дороги. Так само машини, які будуть займатися поливом вулиць, вони також будуть якісніше це робити. АДС-80 отримує дві газелі для більш оперативного реагування. Буде створена ще одна додаткова аварійна бригада. Буде газель, яка буде переводити інструменти і працівників. Одна газель буде каналопромивочна машина, невеличка. Тобто, якщо забилася каналізація десь в будинку, в під'їзді, то оперативно можна буде це робити.